В одному з дніпровських ресторанів затримали чоловіка, який смачно поїв і намагався піти без розрахунку. Шахрай замовив вечерю на 500 гривень, а коли поїв, то підклав у свою тарілку волосся. Зі скаргою звернувся до адміністрації, схитрити не вийшло. Співробітники викликали поліцію, впевнені, що правда на їхньому боці. Чоловік зізнався, це не перший ресторан, де він харчується безкоштовно. До одного з ресторанів Дніпра зайшов повечеряти молодий чоловік. Зробив замовлення на 500 гривень. Реберця, картопля фрі, гриби-гриль. Усього по дві порції і на одну велику тарілку. Співробітникам закладу клієнт видався підозрілим, тож пильнували. Офіціант помітив, молодик підклав у тарілку зі стравою волосся, після чого звернувся до адміністрації ресторану зі скаргою. Волосся лежало, видно, що це було неестественно. Что они лежали рядом с блюдом, они были перемешаны. И он был без телефона, без каких-то посторонних предметов, просто одетый, не снимая курточку, ничего. Начинал кушать руками, не вилками. До ресторану викликали поліцію, прибула слідчо-оперативна група. Шахрай зізнався, що такий трюк провертає не вперше. Безкоштовну поїсти йому вдалося вже у кількох закладах міста. Ба й більше, об'їв уже цілу відому в Дніпрі мережу. Кампус, чемодан. Таратория, ну, полностью сеть ресторанов в Гурмане. А что ты решил именно здесь заказать на такую сумму большую, по две порции всего? Думал, что прокатит. Ну, готов отработать, если нужно, как-то, как вы скажете. Виявляється, за таку фактичну крадіжку вечері адміністративна чи кримінальна відповідальність законом не передбачена. Кримінальним та адміністративним кодексом саме відмова сплатити рахунок не передбачена відповідальність за це. Тільки в судовому порядку треба з позовом до суду йти, тоді вже стягнути з нього саме ці гроші. Керуючий рестораном Артем каже, судитися із нахабою не будуть, але інформацію про неприємний випадок і голодного суб'єкта поширять серед колег. Тож не радить іншим повторювати змальований у сюжеті фокус. Міра наказання тільки чоловічська. Ми будемо це списувати на те, що чоловік був дійсно голоден. Якщо б він прийшов з вулиці і сказав, що я голоден, покормите, будь ласка, я думаю, в тарілку супу точно знайшли дати кусочок хліба. Георгій Марков, Макс Бодерченко. Новини 9 каналу.